Мене звати Володимир, я родом з Полтавщини. Хотів би передати вітання своїм батькам, татові, мамі, жінці своїй коханій Альоночці, синочку Ілюші і доням своїм Варічці, Мілан. Щоб вони всі були здорові і щасливі. Чекали тата з перемогою. Мене звати Сергій, я родом із Черкащини, СМТ Стеблів. Хочу передати привіт своїм близьким, друзям, жінці Марині, дочці Каті, Насті, Соломії і своєму левові Марку. Хочу передати привіт своїм рідним, своєму батьку, матері, своєму сину Григорію, дочці Катерині, дружині Марині, а також всьому селищу Немішаєво та Микуличі. Хочу сказати, перемога буде за нами, повернемось додому тільки з перемогою. Слава Україні!